Близько 9 години ранку один із снарядів потрапив у будівлю дитячого садочка в Станиці Луганській, де в той момент знаходилось 20 дітей і 18 співробітників. Діти, на щастя, не постраждали. Три співробітника отримали контузії. Близько 9:50 під час обстрілу селища Мар'янка на Донеччині снаряд впав поряд з автобусною зупинкою, яка розташована поблизу школи. Дві особи поранені. Близько 10:30 під час обстрілу селища Врубівка біля Попасної Луганщини снаряд впав на підвір'я Врубівського ліцею. На момент обстрілу в ліцеї знаходилось 30 учнів та 14 осіб персоналу. Дивом, ніхто не постраждав. Але діти і педагоги були змушені ховатися у підвалі, бо обстріл тривав. У Врубівці постраждало 10 житлових будинків. У Новозванівці, яка теж біля Попасної, зруйновано житловий будинок. Там проживала родина з 4 осіб, в тому числі літня жінка та дитина. Їм просто пощастило, що їх не було вдома. Загалом десятки житлових будинків залишились без світла та й газу. Вчора внаслідок дій ворога було поранено 3 наших бійців і ще один отримав бойову травму. Але, як ви бачите, російське командування спрямувало сильний удар проти навчальних закладів і житла. Головним об'єктом атаки стало мирне населення. Це військовий злочин і відверта провокація, про ймовірність якої ми неодноразово попереджали, як про можливий сценарій ескалації. Переконаний, що однією з причин цієї масованої провокації саме вчора було проведення засідання Ради безпеки ООН, яке було присвячено саме Мінським домовленостям. Це традиційна тактика російської сторони. Завжди перед засіданням трьохсторонньої контактної групи, перед зустрічами у нормандському форматі, перед будь-якими важливими міжнародними подіями, які стосуються російсько-української війни, влаштовуються якісь інциденти, щоб сформувати тло, яке російська сторона вважає вигідним. Вчора зранку російські пропагандисти активно поширювали фейкову інформацію про обстріли з дитячого садочка у Станиці Луганській. Вони вказували, начебто цей садочок знаходиться на тимчасово окупованій території. Вірогідно було очікування, що наші війська порушать домовленості і дадуть привід звинуватити Україну в атаках на мирних людей. Але вони вкотре помилилися, і їхню брехню вдалося дуже швидко спростувати. Я хочу подякувати всім нашим бійцям і командирам за витримку. Україна діяла чітко в межах досягнутих домовленостей та процедур. По-перше, з залученням СММ ОБСЄ був задіяний координаційний механізм відповідно до заходів з посилення режиму припинення вогню. Його було узгоджено, як ви пам'ятаєте, 22 липня 2020 року. По-друге, наша делегація у трьохсторонній контактній групі звернулася до координатора трьохсторонньої контактної групи від ОБСЄ з ініціативою невідкладного скликання позачергового засідання робочої групи з питань безпеки, а після цього засідання ТКГ з питань порушення режиму припинення вогню. Також Міноборони спільно з Міністерством внутрішніх справ за участю колег з інших відомств швидко організували візит групи журналістів, у тому числі міжнародних ЗМІ, до Станиці Луганської, щоб вони на власні очі побачили той дитячий садок. Як наслідок, ворог отримав прямо протилежну картинку, ніж сподівався. Тепер весь світ знатиме, хто руйнує мир на Донбасі. Як станом на 10-ту ранку, я б змінював, поки до вас готувався, кожну годину змінював дані, станом вже на 10-ту годину було зафіксовано 20 обстрілів. І ми знову задіяли всі відповідні механізми, щоб зупинити вогонь. Хочу підкреслити, у ці дні ми постійно стикаємося з провокаціями. Обстріли, кібератаки, небезпечні маневри авіації, виведення з ладу мобільного зв'язку. Наше завдання – не робити того, до чого нас підштовхує Російська Федерація. Давати відсіч, але тримати голову холодною. Адже провокації не припиняться. Кремль все одно готує обґрунтування для визнання ОРДЛО за сценарієм, відпрацьованим у Грузії. Незалежно від того, чи він буде реалізований. Просто, щоб мати цей варіант на столі. Вчора близько 21:40 години було знову обстріляно Станицю Луганську. Ушкоджено газогон і житловий будинок. Обстрілювали щастя попасну піски. На території ОРДЛО пізно ввечері вночі окупаційна адміністрація залякувала людей, що Збройні сили України вже начебто готуються до наступу. Ми перевірили це з спостерігачами ОБСЄ. Насправді такого не мало місця на вулицях. Це знов фейкова інформаційна робота окупаційного режиму. Вкотре наголошую, Україна посилює свою оборону. Але у нас немає наміру вчиняти жодні силові дії стосовно ОРДЛО чи Криму. Жодні. Ми будемо рухатись політико-дипломатичним шляхом, бо там наші громадяни. І ми не будемо піддавати їх небезпеці. Звертаюсь до мешканців Луганська, Донецька, Алчевська, Горлівки, Ясинуватої та інших місць. Люди, не бійтеся. Не Україна ваш ворог, а ті,
хто начебто ховається за стінами вашими, а ті, хто начебто хоче захистити вас від України. Не вірте чуткам про український наступ. Українська армія готова до будь-якого розвитку подій щодо оборони. Тепер стосовно ситуації навколо українських кордонів. По-перше, ми не підтверджуємо заяву російської сторони про відведення військ. Цього не відбувається. Іде переміщення сил та засобів. По-друге, наразі ми спостерігаємо за підрозділами російських військ, які нараховують близько 129 тисяч наземного компоненту, і разом з морською та авіаційною компонентою їх кількість складає близько 149 тисяч. Оскільки російські навчання у Білорусі, інших регіонах та Чорному морі перебувають в активній фазі, основна маса військ вже стягнута. Ми очікуємо, що у найближчі дні буде залучено ще кілька тисяч осіб. Так само ми очікуємо, що до Чорного моря зайдуть ще три кораблі. По-третє, одночасно з навчаннями армії в Росії тривають навчання Росгвардії «Заслон-2022». Цей компонент так само перебуває у полі нашої уваги. Наша розвідка бачить усі рухи, які можуть становити потенційну загрозу для України. Кожен літак, вертольот чи танковий підрозділ – ми їх бачимо. Ми на постійному контакті з нашими міжнародними партнерами і отримуємо підтвердження такої інформації. Вкотре наголошую, зараз можуть озвучуватись різні дані і різні дати якихось подій чи різні сценарії. Але усі ці сценарії українська армія прорахувала і готова до них. Ми у жодному разі не применшуємо загрозу, але ймовірність масштабної ескалації досить оцінюємо як невисоку по відношенню до вторгнення в Україну в цілому. Наші зусилля сконцентровані на тому, щоб максимально підвищити готовність. Скажімо, зараз у різних регіонах тривають навчання Збройних сил України за «Метіль-2022». Низку навчань вже провели органи системи Міністерства внутрішніх справ. Постійно тренується Служба безпеки України. Триває розгортання сил територіальної оборони сил України, Збройних сил України. Зараз основне питання – це облаштування локацій у регіонах. Ми працюємо з місцевою владою, органами самоврядування, і низка регіонів міст вже затвердила свої програми сприяння територіальній обороні і в тому числі проголосувала на сесіях багатьох місцевих рад фінансову допомогу. Я дякую їм за підтримку і одночасно прошу тих місцевих керівників, які ще вагаються по виділенню облаштування місць дислокації, швидше, принаймні, приймати рішення. Адже територіальна оборона – це спільна справа армії та громад. Стосовно міжнародного виміру. Наразі ми вже отримали понад 2 тисячі тонн допомоги у вигляді сучасної зброї, боєприпасів та засобів бронезахисту. Тільки літаків ми прийняли 31 рейс, і це ще далеко не кінець. Минулого разу я говорив про джавеліни та енлави. Зараз у нас вже є стінгери. Усі зразки оборонної зброї вже перебувають у військах, і наші воїни вже опанували цей арсенал. Ведеться діалог різного спрямування, не тільки щодо зброї, а щодо різних інструментів деескалації. Скажемо так, цього понеділка я мав дуже важливу розмову з моїм білоруським колегою, міністром оборони Віктором Хреніним. Я казав вже багато разів і не втомлююсь повторювати. Білорусь – це особлива країна для нас. Білоруський народ дуже близький нам. Жодної агресії стосовно Білорусі з боку України не може бути в принципі. За таке нас проклянуть наші нащадки. Тому я виступаю за діалог і зміцнення довіри між оборонними відомствами. Я вдячний міністру Хреніну за те, що він поділяє цей підхід. Під час бесіди ми одразу домовились про низку практичних кроків. Зокрема, український аташе з питань оборони наступного ж дня після нашого діалогу відвідав навчання у Білорусі. 16 лютого ми приймали в гості на Рівенщині білоруського аташе з питань оборони, який спостерігав за нашими навчаннями. Це все відбувається відповідно до угоди між урядом України і Республікою Білорусь від 2001 року. Завтра, 19 лютого, наш аташе запрошений на фінальні заходи російсько-білоруських навчань «Союзна рішучість 2022». Крім співпраці на рівні аташе, ми домовились з білоруським колегою про запровадження постійних каналів комунікації на рівні керівників генеральних штабів та безпосередньо на рівні міністрів, щоб можна було оперативно вийти на контакт і отримати інформацію, ліквідувати якийсь інцидент. Наприклад, якщо розвідка бачить пересування якоїсь дальнобійної зброї чи, скажімо, будівництво понтону поблизу нашого кордону, щоб можна було отримати відповіді, переконані, що це важливо для збереження і зміцнення добросусідських стосунків. Цей зв'язок існує. Ми інформацію отримуємо. Вчора я взяв участь у засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони держав-членів НАТО. Також туди був запрошений наш колега, міністр оборони Грузії.
Зустріч відбувалась на тлі загострення на сході, і я поінформував колег про обстріл дитячого садка. Крім того, я поділився нашими оцінками безпекової ситуації, а також нашими очікуваннями від Альянсу. Це дуже важливий діалог, і я сподіваюся, що Україні буде можливість не просто його продовжити на саміті НАТО в Мадриді. Я отримав чіткі відповіді щодо перспективи інтеграції. Тепер я хотів би зупинитись на питанні, яке має принципове значення для нашої оборони. Впродовж року Російська Федерація вже вдруге стягує значну кількість військ до кордонів України і демонстративно погрожує ескалацію. При цьому на міжнародному рівні Москва висуває завідомо неприйнятні ультиматуми на кшталт демонтажу НАТО у 14 країн. Це також стосується вимог майже повністю роззброїти три дружні нам країни Балтії і посилити тиск на Польщу. Як ви бачите, умови змінились не тільки для України. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав поточні обставини новою нормальністю. Мобілізуватися для відсічі агресії на короткий час не вийде, і цього вже недостатньо. Перед нами стоять дуже конкретні завдання. Забезпечити системний розвиток сектору оборони України в умовах постійної зовнішньої загрози, яка включає військові, інформаційні, економічні, енергетичні, політичні, гуманітарні, кібер та інші заходи впливу на нашу державу. Оскільки такий спосіб тиску вже застосовано, маємо виходити з того, що його ймовірність існуватиме завжди. Кремль може відвести війська, потім знову їх стягнути чи розмістити на постійній основі навколо наших кордонів. Саме тому маємо діяти, сприймаючи цю загрозу як постійну. Це означає, що нам потрібна системна відповідь, стратегічна, яка спирається на дві складові – український народ і українська економіка. Адже це фундамент нашої безпеки. Президент України Володимир Зеленський видав два важливих укази, які закладають основу для цієї системної відповіді. По-перше, ухвалено рішення про збільшення чисельності нашої армії на 100 тисяч осіб протягом 4 років до 2025 року. По-друге, надано поштовх для переходу на професійну армію. Зокрема, ми плануємо запропонувати систему інтенсивної військової підготовки для громадян, що дозволить у 2024 році скасувати строкову службу за призивом. Також це дозволить запустити програму тотальної військової підготовки населення, щоб забезпечити резерв і для тероборони, і для армії. По-третє, в указі від 1 лютого чітко визначено, що бюджет оборони на 2023 рік має складати не менше 3% ВВП. І це треба враховувати, починаючи з формування бюджетної резолюції. Також поставлено завдання збільшити грошове забезпечення нашим воїнам на 30% вже з 1 березня. У парламенті вже зареєстровані відповідні законопроекти, я дуже прошу вас їх підтримати. Це важлива частина кроків, які зроблять армію привабливим роботодавцем. Зараз ми працюємо над пакетом рішень, і вони стосуються житла, кадрової реформи і створять максимальні стимули для того, хто укладатиме довгострокові контракти. Наша мета, щоб в армії хотіли служити не менше 10 років, бо це період можливості. Користуючись нагодою, я хочу подякувати Верховній Раді України і особливо профільному комітету за підтримку наших захисників. Комітет під керівництвом Олександра Завітнєвича за участі представників різних фракцій здійснив бездоганну роботу. Комітетом погоджено зведений трирічний план закритих оборонних закупівель. Це зроблено вперше відповідно до нового закону про оборонні закупівлі і дає Міністерству оборони можливість більш ефективно працювати з довгостроковими проектами. Тепер справа за РНБО та Кабінетом міністрів. Також хочу подякувати українському парламенту за початок руху по законопроекту 4210. Він передбачає низку суттєвих змін, які підвищать якість управління сферою оборони і наблизять нашу практику до найкращих стандартів через реалізацію принципів НАТО. І на завершення. Тиждень тому минуло 100 днів з мого призначення на посаду. Я оприлюднив звіт щодо проміжних результатів. У даний момент ми поступово переходимо на наступний етап. Від стадії кризового, я б назвав, пожежного менеджменту до стратегічного розвитку. Я вже презентував президенту України основні позиції плану роботи на 2022 рік і так само його оприлюднив. Він є частиною комплексу заходів, розрахованих на 4 роки. Готовий в будь-який момент представити його вам. Він збудований на основі 5 стратегічних цілей розвитку сил оборони, визначених у стратегічному оборонному бюлетені. А саме, забезпечення ефективного оборонного менеджменту, формування якісного людського капіталу, забезпечення високого рівня боєздатності за рахунок переозброєння та розвитку військової техніки, вдосконалення військової інфраструктури, логістики, резервів тощо, інтеграція оперативних, бойових та спеціальних спроможностей сил оборони, досягнення фактичного рівня
відповідності до вимог НАТО. Протягом року ми повинні максимально оптимізувати усі процеси, позбутися того, що гальмує, запустити кадрову реформу, запустити процес ліквідації черги на квартири, перейти до моделі всеохоплюючої оборони, надати поштовх нашому ОПК, щоб армія стала драйвером модернізації всієї України. Впевнений, що за такого підходу нам буде простіше залучати допомогу на пріоритетні напрямки і формувати нові союзи та альянси. Україна стане донором безпеки для всієї Європи. І це вже багато хто розуміє. Наша армія ментально готова зупиняти будь-якого ворога. Це стратегічна перевага країни, і треба повною мірою розкрити цей потенціал. Що потребуватиме, зокрема, змін і в тому числі законодавства? Я ще раз дякую парламенту за підтримку, сподіваюся на неї в майбутньому. І тут були наші польські колеги, то користуючись спільною історією, коли польсько-литовсько-українські формування підняли повстання проти Російської імперії, було дуже відоме вислов. Польською мовою він звучить «за нашу і вашу вольнощ», а українською «за нашу і вашу свободу». Слава Україні!